Стефані, у класику у Львові грандіозним гала-концертом завершився міжнародний фестиваль класичної музики «Львів Моцарт» на оперній сцені. Упродовж 2 годин звучали твори Франца Ксавера Моцарта та Людвіга ван Бетховена. Послухайте, які до Львова 3-й рік поспіль приїжджають поціновувачі класики з усього світу. Доки на сцені львівської опери тривають останні приготування, у залі вже перші слухачі. Жінки у вечірніх сукнях, чоловіки у костюмах. Вони запевняють, класика любить ошатність і красу. Класика, яку ви чуєте тут, вона є світового рівня. Культура світова творилася і у Львові, і твориться у Львові. Для завершального концерту фестивалю «Львів Моцарт» організатори підібрали знакові твори патрона свята – Франца Ксавера Моцарта та Людвіга ван Бетховена. У спільному виконанні молодіжного симфонічного оркестру України, хору «Дударик» та солістів музика звучить по-особливому. Діти, молодь, які протягом 7 днів готували надзвичайно складну програму для такого оркестру молодіжного. Багато з них взагалі має перший досвід гри в оркестрі. Це просто така величезна глиба і крок вперед. Зазвичай солісти займають вагому частину в концерті. Тут ми більше, можна сказати, є частиною цілого ансамблю. Щоб вразити слухачів бездоганним виконанням, музиканти репетирували по 8 годин на день. Класика в музиці має теж саме значення, що і класика в літературі чи в інших видах мистецтва. Це є те, що дає нам просто базові знання, прививає відчуття гармонії. Це дійсно найбільший духовний спадок людства, який проіснував вже сотні років. В оперному театрі звучить лише класика. Синтетикою жанрів гостей фестивалю вражали кілька днів тому у приміщенні трамвайного депо. Там звучала опера «Реквієм» Іов. Вона очолила список 10 найкращих сучасних опер світу. Центром всієї сценографії є препарований рояль, і він є одним із дійових осіб. Фактично він замінює повний симфонічний оркестр. Упродовж 9 днів Львів Моцарт охопив 25 подій на 10 локаціях. Класичну музику слухачам з цілого світу дарували десятки іменитих музикантів. Серед них – найшвидший піаніст планети Любомир Мельник та зірка оперної сцени з Південно-Африканської республіки Пумеза Мацікіза. Поціновувачів класики у Львові цьогоріч фестиваль зібрав утретє. Олег Галів, Володимир Ролюк, «Факти», ICTV.